А я от чогось замислилась про те, що хочеться чогось солоденького, смачненького. Втомила мене вже моя дієта, коли не їм нічого солодкого просто. Тому ми запросили до себе кондитера Марина Колесникова, пекар-кондитер. Це людина, яка знає все про те, щоб зробити таку смакотню, що смакоту випекти. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Я, на відміну від Каті, на дієтах не сиджу. Я їм усе солодке, тому кондитер – це моя тема. Я теж не придержуюсь дієт. А давайте п'ять. Дуже складно собі відказати, коли це все пахне, ці аромати, вони просто… Це повинна бути сталева сила волі. Повинна бути. Взагалі, пекарі-кондитери, вони самі багато їдять того, чого самі печуть. Ми, мабуть, більше любимо солененьке. Ми приходимо на зміну, на роботу з сільодочкою, наприклад. Тобто вже ті аромати, мабуть, це така насиченість солодким, вже набридає, так? Ну, от цього складно устати, тому що дійсно все це вкусно пахне, але все одно хочеться на фоні сладкого і солененького. Слухайте, хочеться, знаєте, про що запитати? Пекар і кондитер. Це ж різне. Це різне. Так, розкажіть, як це у вас, от серед вас професіоналів називають? Там є порівняння з медициною. Да, є у нас така шутка, що пікарей називають сотрудниками роддому, тому що як ребеночка, його треба укутати, согріти, подивитися, росте, не росте, покормити. Це тісто, воно ніби живе. А кондитер, ну от є теж така, може, не дуже красива шутка, що це більше як сотрудник реанімації і спасательної служби, що якщо вдруг щось произошло, то завжди можна справити ситуацію либо декором, либо кремом, либо якоюсь начинкою, цвіточок. Я знаю сама, це коли коржі випекаєш на торт, так, і якісь щось таке нерівненьке з одного бочку щось так припав, ти кремчиком, так. Так і є, а потім буває, що звичайно рождаються нові десерти, благодаря якоїсь ошибці. Як, наприклад, київський торт з'явився коли-то, тобто була ошибка про білки, які забули спрятати в холодильник, вони як би за ніч забродили і потім зробили от київський торт. Серйозно? Нічого собі. Я не знала цього. Реально не знала. Це стара історія і правдива. А у вас от які рецепти були завдяки помильці? Ні, у мене таких, мабуть, не було, але, може, якийсь декор або оформлення десерту створюється на фоні якихось, може, неровностей в десерті, або, дійсно, може, там печка себе не так вести, і тоді виходить, що щось приходиться справляти. Це правда, що це смачнюще картопля, так, десерт, картошка, ви пам'ятаєте, всі ми її смакували? Вона робиться з того, що залишається, це правда? Значально, це правда, так. Але зараз вже, якби, це ж літ цього, тому ми, наприклад, на производстві печемо спеціально шоколадний бісквіт, вже там з секретними всякими інгредієнтами змішуємо, і вже потім робимо на фоні того пирожна картошка. Ага. А секретні інгредієнти – це звичайна картопля, так, з маточками там? Ні. Ну, зараз, по-моєму, можна і буде придумати все, що угодно. Так, нічого не дивує. І буде якесь нове віяння, так. Зараз ж модно куліч спечь на шпинатном пюре, там, да, или на свекольном соке, чтобы был натуральный краситель, чтобы не добавлять никаких посторонних ингредиентов, неизвестного происхождения. До речи, Мариночко, от про куличи уже незабаром, вже дуже-дуже мало часу до Великого дня залишилось. І про куличи, про Пасхи. От, як ви печете? Взагалі, чим відрізняється кулич і Пасха? В наше время, в нашому в обществе многие путают кулич и Пасху. То есть все называют Пасха, но на самом деле это кулич. Пасха – это то, что готовится из творога, не печется, а прессованная масса из домашнего жирного творога, сливок, цукатов, яиц. И это все прессуется в специальную форму, сейчас они продаются, и потом подается, вот как сырое изделие готовое. А кулич – это дрожжевое изделие с цукатами, с изюмом, богатая сдоба, да, разными ароматами. И вот это выпеченное дрожжевое сдобное тесто – это кулич. А я все життя жив и думав, что бабуся, коли пече, це Пасха завжди називається. А це Пасха. Кулич. Так називають. Да, навіть в магазинах от стоїть просто дрожжевий кекс, так, і його називають Пасха. Ну, так і є, тому зараз багато вже так і називають. Так. Взагалі, ви розповідали, що Пасхи, а, кулічі, навіть печуть без дріжджів. Це правда? Да, правда. Це теж зараз дуже розпространене явление. Люди виводять самі закваску.
хотя она является тоже дрожжами, просто другого происхождения. Это дикие дрожжи. То есть это, например, может быть любая кислота, виноград или лимонная кислота, или где-то кто-то может добавляет уксус, выводится закваска на основе воды и муки, и потом вот эту заквасочку подкармливают, из нее уже делают полноценное дрожжевое изделие, которое точно так же хорошо растет. Вот итальянский панетон, то, что говорят, он в основном печется несколько дней, выводится из итальянской закваски Левита Мадре. У нас тоже сейчас ее используют. І... Боже, які слова незвичайні, я навіть не запам'ятаю. А я, до речі, хотів запитати, а от яка принципова різниця між кулічами, от, які в Україні завжди роблять, і панетонне? Панетон – это, в принципе, рождественская выпечка национальная. Так. Но ее пекут и на Пасху, потому что они, ну, у них есть схожесть. Угу. Потому что, це вона така, ніби у середині пусто, так, як бублик великий. Ні-ні-ні, вона висока така. Ні, это высокая, ее пекут там, в принципе, диаметр 30 сантиметров, вот такую большую вверх. Ага. В принципе, и куличи тоже делаются высокие в знак того, что ну, весна, природа просыпается, и все растет вверх. И сами панетоны в Италии продают нарезными, можно купить кусок. Просто они вот его разрезают, и можно кусок купить. Сейчас есть такая штучка, как Пандора. Это тоже похоже на Пасху, тоже итальянская, но ее чаще пекут на Новый год. Так. Она, как правило, без цукатов, без добавлений, просто в форме восьмиконечной звезды, угу, и посыпанная сахарной пудрой. Угу. И чаще на Пасху в Италии пекут коломбо. Это в форме голубки, тоже с цельным миндальным орехом, уже там может быть изюм, цукаты, но тоже присыпают, либо делают хрустящий слой из сахара, либо присыпают пудрой. У них нет такого декорирования, как у нас принято. Але ж у нас так збивають білки яєчні, так, з цукром, і це і є прикраса для Пасхи. Да, очень бы хотелось, чтобы мы все-таки от своих традиций, от наших не отходили, потому что наша выпечка потрясающая. У нас много качественных, хороших продуктов. У нас есть наши украинские, ну, масло, да. Вот сейчас советуют муку брать итальянскую, манитоба, потому что в ней высокое содержание белка, которое хорошо способствует ну, развитию клейковины, которая дает рост изделию. Ну, то есть для пухкости. Вот. Ну, можно купить отдельно клейковину, добавить немножко в муку в нашу, которая тоже неплохого качества, и испечь такой же полноценный шикарный кулич, как... Дома, так і на производстві. От Катя зараз зачепила дуже важливу тему, от прикраси куліча, так, що зверху просто білим з цими білками намазують, там чимось посипають. Як можна ще прикрашати, от, згідно українських традицій? Ізначально на Україні украшали, красили пшено в різні цвіта, і либо маком посипали. Так. Но зараз вже разнообразие такое, разных продуктов. Можно купить и цукаты, и орехи. Можно сделать, ну, безешечки, тоже их покрасить в разный цвет. Сейчас много мастер-классов, обучений, роликов в YouTube, в соцсетях, как даже простых вот этих белковых можно сделать уточек, цыпляток. Сейчас можно шоколадные яйца сделать. То есть каждый человек на свой можно вкус проявить фантазию, может фантазировать как угодно, потому что и посыпки разные, и сахарные цветы разные, и такое же можно разнообразие сделать. Но главное, чтобы оно все было съедобное. То есть, чем-то несъедобным не, ну, не советуют украшать. Все-таки все на изделии должно быть все вкусное, все съедобное, вкусное, ароматное. Можливо, є якийсь секрет, от що робити, щоб тісто на пасхальний куліч підійшло гарно? В первую очередь все должно быть сделано с душой, с хорошим настроением, в тепле. Потому что вся энергетика, которую мы вкладываем в любое изделие, оно проходит через наши руки, через наше тело и вкладывается в это тесто. Даже если сейчас мы замешиваем с помощью там, комбайнов, миксеров разных, все равно, когда мы формируем изделие, все идет через руки. Да. Поэтому всегда надо настроиться. Советуют прочитать молитву, проветрить квартиру, но потом закрыть, согреть помещение, так как дрожжевое тесто сдобное, оно не любит сквозняков, холода, громких звуков, стуков, ссор. То есть надо все оставить и с хорошим настроением приступать к делу. И знаете, как говорят, что там животные, собаки чувствуют страх человека, так и тесто. Оно, если человек боится, оно как-то каким-то образом чувствует. И как только человек настроен, что все получится, все получится. А розкажіть про ваш ритуал, коли ви там налаштовуєтесь. Ну, желательно вот, в чистий четвер все вимить, самому прийняти душ, вимить квартиру, кухню, настроїтися, вибрати для себе рецепт, ну, який близький кожному по духу. Хтось любить більш нежне, хтось більш влажне тесто. Да. Я там не продвигаю, там не советую какой-то конкретний рецепт, тому що їх маса, кожен для себе вибирає те, що йому більше по вкусу.
Але від чого залежить? Там, якщо, наприклад, більше яєць, то тісто, значить, буде плотнішим, щільнішим? Яйця – це жир. Тобто, наприклад, взагалі здоба любить яйця – це жир, жилки особливо. Чаще советують масло, сахар – це все жир. Тому, коли вибирають дрожжі, я немножечко так розкажу, є осмотолерантні дрожжі, які добре сочетаються з сахаром і жиром, дають тісту краще рости. Ну, воно не завжди продається в наших супермаркетах, ну, їх не так часто і використовують, але я, допустим, це знаю в силу роботи. Ну, в принципі, з простими дрожжами теж можна справитися. Головне їх там оживити, дати опарі постояти. І, кстати, головне не перегрівати. Тісто, наприклад, перегрів теж не любить. Тобто, коли чоловік замішує, все-таки до 30 градусів, 26, тісто повинно набирати температуру, щоб дрожжі не переіграли раніше времени. Ага. Слухайте, я от як поціновувач кондитерських виробів хочу вас, як у кондитера, запитати. Колись була така панатонна, от ти її коли ріжеш, вона прям з медом там. Як зробити це в кулічі? От я не знаю, щось у мене таке, знаєте, яскравий спогад. Прям жидкі, от кусочками. Так, так. Зараз роблять, наповняють шоколадом, я знаю. Так, теж є. Просто вже випечений куліч, в ньому проділюється спеціальним, ну, отверстие. Можна вирізати в серединці. Так. Широку дырочку. Ну, интересно, когда их несколько. Знаете, вот такая как штука, как яблоко серединка вырезает. Так. Так, так. Они, вот, они потом наполняются, например, ганашом или шоколадом. Ну, потопленным. Класс. Закрывается сверху вот этими кусочками теста, которые остаются. И сверху покрывается той же глазурью или шоколадом. И уже когда вы разрезаете, внутри получается жидкая начинка. Супер. Только вытягаешь это... запеченное, и там вот это уже наполняется готовое изделие. Класс. Да. Класс. То есть много таких хитростей, или как сейчас модно говорить, лайфхаков. Инсайты. Так. То есть разнообразие на каждый вкус, на каждый ну, приоритет, кто что больше любит. Кто-то шоколад, кто-то ваниль, кто-то цедру. Просто не, ну, нежелательно, конечно, что-то покрашенное покупать. Все-таки натуральный аромат, он дает натуральный аромат, потому что совсем по-другому это пахнет. Если мы говорим про цедру, ее можно и власноруч також сделать, правда? Цедру и цукаты можно сделать действительно самим, потому что, во-первых, была зима, у нас часто на столах были апельсины, мандарины, грейпфруты, я в себе заготовила. Можно было сушить, потом в кофемолке там перемолоть, и получается как порошок, который идет в натуральный ароматизатор. Действительно. Можно из вот сейчас апельсиновых шкурок и мандариновых делают цукаты. Тоже несложно, очищается вот эта белая серединочка, это проваривается в сахарном сиропе, а потом подсушивается. То есть это ничего сложного, просто вода, сахар и шкурочки. Ну, вы розумієте, что вы зараз зі мною робите? У меня просто зараз картинки, как я это буду дома робити. И вы справитесь, потому что если я делаю, и даже детки справляются маленькие, помогают. Ой, а нам это взагалі спільне заняття, взагалі спільне стати, напекти пасок. Ну, це ж взагалі. Пряники розрисовують теж на, ну, на любые праздники, ну, на Пасху теж. І крашенки з дітками, і пряники, то есть мастер-клас, я люблю занять на праздник, это всегда хорошее занятие. Клас. І не мішають, і допомагають. Угу. Це точно. Ну, але тут теж питання, хто кому буде заважати, тому що я не можу втриматися. Ну, говорять, що краще допомога на кухні не мішати. Но... О, це факт, це підтверджено. Мені так бабушка завжди говорила, краще допомога не мішати. Мені вона теж так каже. Поэтому я готова навчилась поздно. От краще допомога не заважати. Це так вам сказав справжній кондитер, пекар Марина Колесникова. Ми вам дякуємо, Мариночка, так, що ви сьогодні дня. З нами. Так. Дійсно, просто принести, знаєте, є такий фільм «Солодка жінка». Не дивилися ніколи? Ні. От подивіться, це про жінку, яка працювала на кондитерській фабриці, і від неї дуже приємно пахло. Пахло цукерками. От мені здається, що ви отака солодка жінка. А від Марини теж пахне цукерками. У кондитерів є свій шар, так, знаєш? Так, так, так. Дуже вам дякую. І вам дякуємо. Ти мене бив постійно в ефір. Друзі, от саме час зараз, якщо не хочете отримати подушку від Каті Терещенко, підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут медіа». Підписуйтесь, а якщо не поставите дзвіночок, то і ось це в вас полетить, і ось це в вас полетить. Дивіться мені. We'll be right back.